Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Хто я? Це питання, відповідь на яке я спробую вкласти в одну хвилину. По-перше, я обожнюю читати. Мені підвладні стихії виліплення, малювання, клеєння, реставрування, вишивання, змінних дротиків, ювелірні вироби скручування і таке інше. До речі, це були мої роботи. Люблю тварин. Пробую кататись на коні, але напевно це не моє. Я брала участь у найбільшому на сьогоднішній день міжнародному науковому конкурсі для дітей. Це уривки з моєї роботи. Відео на тему «Бджолиний продукт». Ну, про те, як замінити антибіотики для людей і тварин на продукт, що дала бджола. По-друге, я багатостороння людина і не можу розвивати таланти в одному напрямку. Дивіться, ходила 3 роки на бальні танці. Ходжу 3-й рік в художню школу та 8-й рік на вокал. По-третє, в майбутньому мрію стати мультиплікатором, ювеліром, дипломатом, дизайнером, модельєром. Ну, і так, для особистого досвіду відвідую курси перукаря та візажиста. Для чого так багато всього? Сама не знаю. Але моє ім'я Ельза. Я ніколи не здаюся. Прагну досконалості в усьому. Вмію зробити з простого унікальний витвір мистецтва.